В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карбунець, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Зовнішню рекламу в обласному центрі впорядкують. У стабільному стані перебувають травмовані у ДТП на Львівському шосе, що у Хмельницькому. Відкритий міський турнір з міні-футболу розпочався в обласному центрі. Зовнішню рекламу у Хмельницькому впорядкують, а незаконно демонтують. Про це розповів заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, з центральних районів Хмельницького мають повністю зникнути бігборди. Залишаться тільки сітілайти. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Місто поступово очистять від незаконної зовнішньої реклами або такої, що загрожує безпеці громадян. Підприємці наразі почали демонтовувати її, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зокрема, прибрали зовнішню рекламу з приміщення центрального універмагу. Я його зняв з точки зору того, що вийшов закон, і при цьому міська рада ваша проголосувала. Соответственно, як ми можемо цього не придержуватися? Міська рада ж приймає це для чого? Для того, щоб город був виглядав так, як положено. Учитывая, что раньше такого не было, то реклама имела там хаотичное направление, и поэтому оно выглядело не совсем эстетично. Сейчас, в связи с тем, что власти хотят привести это в больший порядок, мы вынуждены к этому придерживаться, мы только за. Фасади житлових будинків теж активно очищають від зовнішньої реклами, натомість розміщують мурали. Ці реклами, ті, що стосуються фасадів житлових будинків, ми не продовжуємо рекламу або приймаємо рішення про розірвання договорів. Відповідно, це саме такий вид реклами, який найбільше дратує хмельничан. Відповідно, ми з ним і найбільше боремося. За минулий рік у Хмельницькому демонтували понад 40 рекламних конструкцій, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. По центральній частині це дуже добре видно, тому що ми з фасадів забрали майже всю зовнішню рекламу, яка була в центральній частині міста, ну і частково бікборди теж зараз демонтовуємо. Ті залишки реклами, які позалишалися від сітілайтів або ті бікборди, які були самовільно встановлені, вони підлягають демонтажу, і протягом січня-лютого ми їх демонтуємо. А от власники 20 бікбордів, розташованих в центрі міста, мають перенести їх в інші місця розташування. Зробити це потрібно до 1 серпня цього року, каже Олександр Чернієвич. До цього періоду часу вони узгоджують з управлінням архітектури та містобудування можливі місця перенесення даних конструкцій реклами. І так само до 1 серпня вони мають перенести цю конструкцію. А в цей час, звичайно, до даної дати вони можуть працювати, так як і працювали до цього. Юрист Андрій Місяць каже, правове регулювання здійснюється Законом України про рекламу і Законом України про місцеве самоврядування. Стаття 16 Закону про рекламу, вона встановлює взагалі вимоги до зовнішньої реклами, зокрема нормативно-правове регулювання. І там є чітко передбачено, що не може бути зовнішньої реклами, зокрема, вона не може загрожувати життю і здоров'ю громадян, не може там містити ще певних відомостей і так далі. Тому, якщо таке рішення є, його, звичайно, треба виконувати. Якщо якась особа, власник цієї рекламної продукції, вважає, що воно не відповідає вимогам діючого законодавства, тому закону про рекламу, іншим нормативним правовим актом статті 19 Конституції, яким чим керується орган самоврядування, вона вправиться звернутися до суду і оскаржити таке рішення. Штрафні санкції передбачені тим, у кого зовнішня реклама не відповідає договірним відносинам або розміщена з відхиленням. За невчасно заклеєний бікборд чи його неохайний вигляд – початку попередження, а в разі ігнорування – адміністративний протокол та розірвання договору. Леся Боровець, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. У стабільному стані перебувають двоє травмованих вчора пасажирів автівки «Фольксваген». Про це повідомляють лікарі Хмельницької обласної лікарні Сергій Калиновський та Костянтин Карнаух. Нагадаю, унаслідок зіткнення із авто «Рендж Ровер» водій та пасажирка «Фольксвагена» отримали переломи та забої. ДТП сталося на Львівському шосе, що у Хмельницькому. Деталі далі у сюжеті. Пасажирка автівки «Фольксваген Гольф» знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії із переломами відділів тазу та ребер. Жінку доставили до обласної лікарні вчора о 8-й вечора каретою швидкої допомоги, розповідає завідуючий відділення Константин Карнаух. Було проведено обстеження даної пацієнтки, рентгенологічне, лабораторне. Було діагностовано перелом кісток тазу, перелом ребер і травматичний забій внутрішніх органів. Хворій була надана протишокова терапія, була накладена зовнішня фіксація переломаних кісток тазу, фора стабільна,
виведена із травматичного шоку. В подальшому вона потребує динамічного спостереження і лікування. Травмований внаслідок ДТП водій цього ж авто перебуває у нейрохірургічному відділенні. У нього діагностували черепно-мозкову травму та забої м'яких тканин голови. У постраждалого стан середньої важкості, легка черепно-мозкова травма, забій поперекового відділу хребта. Він отримає відповідне лікування. Прогноз в нього, в принципі, сприятливий, благоприємний. За словами лікарів Хмельницької обласної лікарні, травмовані перебуватимуть під наглядом медичних працівників до покращення стану здоров'я. Саме тут, по вулиці Львівське шосе, поблизу речового ринку, сталася аварія за участю трьох автівок. Водій рейндж-ровера, втікаючи від патрульної поліції, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншим автомобілем. 40-річний водій джипу перевищив допустиму швидкість та не впорався з керуванням, розповідає старший інспектор відділу моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Водій, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, 1979 року народження, місцевий житель, керуючи автомобілем Range Rover Sport, допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen Golf, оскільки перевищив швидкість та не впорався з керуванням. Водій автомобіля Volkswagen Golf теж здійснив наїзд на автомобіль Audi A6. Працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості в ЄРДР за статтею 286 частина 1. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі терміном до 3 років і з позбавленням водійських прав. Водію після скоєння ДТП запобіжний захід не обрали. Його визначать після проведення експертиз, каже Людмила Берестовська. Та додає, зараз триває досудове розслідування подробиць ДТП. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Завтра у Волочиську відбудеться церемонія прощання із загиблим 20-річним військовослужбовцем Миколою Голубєвим. Про це повідомила начальник організаційного відділу Волочиської райдержадміністрації Юлія Комаровська. За її словами, панахида розпочнеться о 10:45 на центральній площі міста. Нагадаю, 1 січня при мінометному обстрілі на сході країни загинув старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Микола Голубєв. Хлопець проживав у Волочиську. Біля озера у Кам'янці-Подільському, котре було забруднене нафтопродуктами, виявили ємність розмірами 10 на 10 метрів. Про це повідомив міський голова міста Михайло Сімашкевич. За його словами, у розмові з місцевими жителями дізнались, поряд з озером 30 років тому був склад з паливомастильними матеріалами. Ймовірно, забруднення водойми сталося через витік з однієї з ємностей. Михайло Сімашкевич додає, на місці події працюють військовослужбовці. І вже до розмови з людьми сказали, що на території парку танкістів, на території героїв парку героїв Євромайдану були склади паливно-мастильних матеріалів ще з війни. І тому така, коли підлига поступає, багато води входить і вона десь переливає і йде. Ми підключили до цієї справи наших військовослужбовців. Вони, маючи відповідні заходи, засоби, зробили дослідження, але буквально сьогодні парку героїв Євромайдану знайшли щось подібне 10 на 10 метрів, подібне до того, що може бути там паливно-мастильні матеріали. Тому зараз проводяться роботи МЧСники і наші відповідні служби для того, щоб розрити і подивитися, що там знаходиться. Нагадаю, 1 січня рятувальники Кам'янця-Подільського дістали з міського озера 7 лебедів. Водойму затягло маслянистою плівку і птахи не змогли злетіти. Рятувальники витягли лебедів, змили з них нафтопродукти та передали їх до еколого-натуралістичного центру. Унаслідок отруєння нафтопродуктами 5 із 7 птахів 2 січня загинуло. Перший комунальний басейн у Хмельницькому працює в тестовому режимі. Про це повідомив заступник директора відділення плавання спортивно-культурного центру «Плоскирів» Олег Юрчак. За його словами, басейн зможуть відвідувати діти з інвалідністю, діти спортивних секцій та жителі міста. Для 2 останніх ця послуга коштуватиме 80-90 гривень за раз. Наразі першими відвідувачами басейну стали вихованці дитячо-юнацької спортивних шкіл номер 1, 2 та 3. Займаються зараз з ними тренера, які приходять з ними, вони їм дають задачі, які вони проводять цю годину часу. Є 2 басейни, один басейн для маленьких дітей, там 60 сантиметрів води, і великий басейн 20 метрів на 9 метрів, і середня глибина 1,50 м, а починається від 1,40 м і закінчується 1,80 м. За словами Олега Юрчака, офіційне відкриття басейну відбудеться наприкінці січня цього року.
Продуктовий склад горів на вулиці Шевченка в Ізяславі. Про це повідомив начальник Ізяславського районного сектору головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Артем Шашок. За його словами, горіла покрівля складських приміщень площею 80 квадратних метрів. Існувала загроза перекидання полум'я на поряд розташовані склади, каже Артем Шашок. Для ліквідації загоряння було викликані ще 3 відділення пожежників. Причиною загоряння складських складів, ймовірно, стало коротке замикання. Поступило повідомлення про пожежу складських приміщень. На місце події було направлено 2 відділення 13-ї ДПРЧ міста Ізяслав. Прибувши на місце пожежі, було встановлено, що горять складські приміщення площею 80 квадратних метрів. Додатково було викликано допоміжні сили та засоби місто Славута, одне відділення, резервне відділення 13-ї ДПРЧ. Пожежу було локалізовано та ліквідовано в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття перших рятувальних підрозділів. Сніг на різке зниження температури прогнозують синоптики на Різдвяні свята. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького центру гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, позначки термометра сягнуть 16 градусів морозу. 5-6 близькість малоактивного циклону деякою мірою пожвавить синоптичні процеси. Сніг посилиться до помірного, за виключенням ночі 5 січня, коли істотних опадів не очікуємо. Температура повітря суттєво не зміниться. Впродовж 7-8 січня опади поступово послабнуть, температура знизиться вночі до 11-16, в день до 7-12 градусів морозу. Відкритий міський турнір з міні-футболу розпочався сьогодні у Хмельницькій дитячо-юнацько-спортивній школі номер 1. Про це розповідає тренер-викладач школи Олександр Осацький. За його словами, участь у змаганнях беруть дівчата 2004 року народження і молодші. Зараз ви бачите гру між командами ДЮСШ номер 1 міста Львів та ДЮСШ лідер місто Кам'янець-Подільський. В першій грі з рахунком 8-0 команда зі Львова перемогла. Задоволена рахунком, але я хотіла би, щоб моя команда грала краще. Чому? Тому що вони були трохи не зібрані, а мені би хотілося, щоб вони грали впевненіше. 13-річна Ольга Хімнюк з Кам'янця-Подільського каже, сьогодні програли, бо мало тренувались через новорічні свята. Дівчина додає, міні-футболом займається 1,5 роки. В майбутньому вбачає цей вид спорту за професію. Мені подобається цей дух суперництва, мені подобається саме ця гра, вона мене робить сильнішою, впевненішою собі, і мені подобається кожен раз виходити на поле, наче вперше. Подобається цей адреналін в крові, який я відчуваю під час змагань. Олександр Осацький розповідає, участь в змаганнях беруть 5 команд. Це учасники зі Львова та Хмельницької області. Та додає, даний турнір проводять 8-й рік поспіль у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. У цьому році 5 учасників. Ми запросили такі команди з нашої області для розвитку дівочого футболу і міні-футболу. І одна команда запросила, вони постійно до нас приїжджають, команди з міста Львова. За словами Олександра Осацького, турнір триватиме 2 дні. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.